Війна в Україні не закінчується. На жаль, щодня гинуть наші герої на сході України і приходять покаліченими. У нас в студії є та людина, яка гоїть рани душевні. Це військовий капелан, отець Андрій Хомишин з військового центру військового капеланства. Христос народився. Слим. Отче, і одразу до вас запитання. Знаємо, що гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла кожного дня допомагає, збирає допомогу, як грошову, так і, мабуть, підтримує душевно тих хлопців, які повертаються із зони АТО. Отже, з якими проблемами найчастіше до вас звертаються ті військовослужбовці, які повернулися зі сходу України? Ну, напевно, з тими проблемами найбільше ми стикаємося не в межах самого храму, а більше в Львівському військовому госпіталі, туди, де вони практично напрямляються, спрямовуються на лікування, і там, де вони проходять своє лікування, там найбільше має можливість спілкуватися з тими, хто повернувся з зони АТО, і там вони мають найбільше проблем. Бо ті, хто приходять до храму, вони переважно, це приходять наші друзі, з якими ми знайомі вже роками, які, з якими ми знайомі ще з праці з Академії сухопутних військ, які зараз там служать як офіцери, до нас приходять з такими дружніми візитами, здебільшого. А власне, загально можна говорити про ті проблеми, які, з якими хлопці звертаються в нас, до священників, вже в межах самого військового госпіталю. І там дійсно є, відчувається потреба наших бійців в спілкуванні зі священником, з тим, щоб вони отримали якусь розраду, пораду, але я скажу, дуже часто вони потребують не лише того, щоб їм хтось щось підказав, навчив, але просто, щоб їх вислухав. Буквально недавній такий випадок був у мене кілька днів тому, коли я спілкувався з цим хлопцем, який дійсно пережив дуже страшні моменти в своєму житті, власне, на війні, був в самому горнилі боїв, і він прийшов, пройшовши на лікування, він просто мені розповідав, а я слухав, тому що те, що він пережив, я собі не міг уявити, і що я собі якось морально не мав права йому щось пояснювати, щось його якось особливо розраджувати. Він потребував дійсно виговоритися. І потім я його запросив на відвідини чудотворного образу нерукотворного, який зараз виставляється в соборі Святого Юра. Та, і він в числі тих поранених туди пішов. І мушу вам сказати, що дійсно людина від того моменту, коли він мав можливість там помолитися біля того образу, людина переобразилася. Дійсно, ця людина може спати, людина спілкується, самі волонтери, які з ним бачаться часто, не кажуть, отець, що ви з ним зробили? Я кажу, я з ним нічого не зробив. Це якісь дійсно чудесна дія молитви, віримо, і людина побачила так само дуже гарну реакцію наших людей, які відвідували в той час собор. Як люди вітали їх з тими вигуками герої, і вони, напевно, так само то їх надихнуло, показує, наскільки суспільство може лікувати такими звичайними якимись кроками, лікувати своїх захисників, як ми називаємо героями зараз. Ось. Так само, крім того, що вони потребують моральної підтримки, духовної, вони в нашому храмі так само знаходять і чисто матеріальну підтримку, тому що наш храм є став осередком допомоги нашим військовослужбовцям в різних напрямках. І це є і духовне, в першу чергу, так само це є, ми надаємо їм і різні речі, з якими вони звертаються, які відчувають потребу. Це є спальні мішки, це є військова форма, військове взуття. Спочатку це були і шоломи, і бронежилети. Те, що дійсно мало актуальне, таке була актуальна проблема в цьому. В тому ми старалися їм допомогти задовільнити їхні потреби. Зараз, дякувати Богові, вже з цієї хвилі мобілізації, четвертою, так виглядає, ми це можемо принаймні судити по кількості звернень до нашого храму, що якось ця система забезпечення наших військовослужбовців первинними речами є більш-менш налагоджена, тому що ми не бачимо зараз такого... На державному рівні? Так. Мені важко, на якому рівні, але воно є більш-менш вирішено. Чи то залучення є волонтери, і чи державному рівні, тут я не можу то так судити впевнено, але принаймні скажу, що по храмі ми не бачимо такого величезного ажіотажу, як був він перед тим, тому що дійсно ми просто собі не давали ради з тими зверненнями, з тим потребами, які люди мали на той час. Зараз це вже більш-менш стабілізувалося, приходять, але це вже не є такий, немає такого масового характеру. Буквально нещодавно наші медики вирушили на схід, і практично ми всі забезпечили так само елементами військової форми, ті, які вони потребували, вони всі могли нас в храмі взяти, і завжди ми якось стараємося поновлювати ті запаси
тих речей, щоб люди могли прийти і завжди щось отримати в нашому храмі. Отже, скажіть, наскільки часто ви відвідуєте госпіталь? Практично щодня я в госпіталі є, бо це є моя така зараз мій обов'язок там бути. Практично щодня я є в госпіталі. Це на прохання самих військовослужбовців поранених, чи це вже ваша власна ініціатива? Тут, власне, зіграли кілька тих факторів. І наша ініціатива, і прохання військовослужбовців, і прохання керівництва медичного закладу. Тут зійшлися всі такі якби інтереси і потреби. І, власне, ми в такий спосіб відреагували, що є призначений тепер тут капелан, який старається орієнтуватися не лише в духовних потребах наших військовослужбовців, але так само і в таких в допомозі в різну напрямку, в лікуванні, навіть фінансовому якомусь, фінансовій підтримці чи матеріальній, знову ж таки, надаючи якісь ті чи інші елементи одягу, взуття, бо часто хлопці приїжджають просто без нічого, нічого з собою не маючи. Тому якось так стараємося їм ті їхні такі мінімальні потреби задовольнити. Кому сьогодні душевно важче? Тим рідним, які військовослужбовці поїхали на схід, і вони не знають, що з ними там відбувається, чи, власне, тим самим солдатам? Я думаю, що, напевно, все-таки рідним є набагато важче, ніж тим хлопцям, які там є на передовій. Я так думаю, тому що вони там знають, що вони мають робити, будучи на лінії фронту. Здебільшого знають, так? А ось наші рідні, вони не знають, що відбувається, і вони кожної хвилини знаходиться в напрузі, відсутність зв'язку мобільного, інколи будь-якого зв'язку немає. Тому це дуже їх так бентежить і жахає деколи то незнання. Тому думаю, що обидвом є важко, і тим, і іншим, але важче є родичам, які дуже власне потерпають від того, що їхні близькі, чоловіки, сини є там зараз на війні. Потребують вашої допомоги родичі близькі? Так само. Звертаються. Ми, знову ж таки, якщо є потреба, ми надаємо їм матеріальну допомогу. Дякувати Богу, і маємо досить чисельну кількість звернень людей, які бажають, власне, допомогти тим сім'ям, які родичі є на війні, або, можливо, на жаль, втратили своїх близьких, то ми так само ті сім'ї стараємося підтримати в той спосіб, який вони потребують, з яким вони звертаються до нас. Отже, ми говорили про тих, хто вже повернувся із зони АТО, ті хлопці, які тільки туди йдуть, які, власне, були мобілізовані, отримали повістки, з якими вони до вас питаннями звертаються, чи потрібні їм якісь духовні настанови, чи, власне, навіть збільшилася кількість сповідей, так, людей, які хочуть... Звичайно, що люди більше сповідаються, люди взагалі сповідаються, бо є люди, які не сповідалися ніколи. Такі так само є. Люди сповідаються, люди якось починають розуміти, що без Бога не можна. Так, що без Бога, то є дуже важко. Звичайно, все-таки дуже є мотив, знаєте, що завдяки Богу я виживу. Тут варто потім далі більше говорити про життя з Богом. Але є, то ми можемо це бачити, що люди починають звертатися до Бога, як до такого захисту своєрідного від тих небезпек, які там, можливо, їх чекають. Наші військові капелани проводять роботу і в тому навчальному центрі, який є зараз розквартирований на Яворівському полігоні, де знаходиться багато наших призваних бійців. Там проводяться щонедільні богослужіння, ми проводимо також, крім богослужінь, такі духовні бесіди з нашими бійцями. Дійсно є сповідь, і так уділяємо тайну Євхаристії для наших мобілізованих військовослужбовців. Ось так само кажу, що ті всі потреби, які вони мають, ми стараємося якось задовольнити і їх підтримати, тих хлопців, їм допомогти всіляко, як тільки можемо. Навіть не могли уявити, що священники чи храм буде мати таку місію, якусь інакшу, крім того, що просто, ну не просто, але молитися за людей, чи молитися літурії, чи уділяти всі тайни. Зараз в силу потреби часу стараємося відповідати на всі потреби, які йдуть до нас зі сторони військовослужбовців, чи їх сімей. Отже, скільки військових капеланів сьогодні в зоні АТО перебувають і скільки повернулося, власне? Мені важко сказати таку кількість, скільки є, скільки повернулося, але загалом можна говорити про кілька десятків військових священників, які взяли участь у зоні АТО як це капелани. Це загалом з Львівщини, ви говорите? Я говорю від Української Греко-Католицької церкви. Угу. Загалом це є, я не назву точної суми, але це є десь порядка 70 осіб, які були одноразово, багаторазово, короткий термін, довгий термін. Ось. Але це досить є зараз такий активний рух військових капеланів. Здебільшого це є західні регіони України, Львівщина, Тернопільщина, Франківщина,
А так уже священники з Київщини, з Полтавщини, з Харківщини, які там знаходяться, служать. І вони вже в силу потреб стали військовими капеланами, які там допомагають нашим хлопцям. Багато представників наших згромаджень є в зоні АТО. От буквально кілька днів тому один з таких священників отримав поранення і в Дебальцево, і зараз знаходиться вже на лікуванні у місті Львові. От чи знаємо також, що крім такої душевної підтримки і допомоги, гарнізонний храм Святих Апостолів допомагає фінансово, і це дуже вагома допомога. Це йдеться про кілька мільйонів навіть, про десятки мільйонів. Ну, десятки то, напевно, забагато, але якщо так десь врахувати всю надану допомогу, і чи це в вигляді закупівель реманенту, чи допомоги фінансової пораненим, чи членам їхніх сімей, і то за 2014 рік мова може йти, я думаю, близько 10 мільйонів гривень. То враховуючи всі надходження, які були надані нам, люди довірили, щоб ми пізніше ті кошти спрямували на потреби, на найбільш нагальні потреби. Знаєш, що ця допомога ділиться на такі дві частини. Це допомога пораненим і допомога тим, хто йде, власне, в зону АТО, купляють бронежилети, каски, так, якесь необхідне спорядження. Хто йде в зону АТО, хто є в зоні АТО, хто повертається з зони АТО. Тобто ми стараємося всіляко, ми буквально були, Новий рік ми зустрічали з нашими бійцями, і повертаючись назад, ми їхали, проїжджаючи по блокпостах, ми зупинялися, і люди просто зверталися, виходили з блокпоста, кажуть, поможіть нам хоч чимось. І ми тоді брали контакт, телефони з ними, розмінилися, і ми тоді їм насилали вже поштою те, що вони потребували. Тобто ми стараємося дійсно якось так допомогти всім, і дякувати Богові, така можливість є, кажу, всі, хто до нас звертається, ніхто не йде без того, щоб щось не отримав допомоги будь-якого характеру. Ви згадали про майже 10 мільйонів, так, допомоги, яку вдалося зібрати торік. Що це за ці кошти можна було купити? Скільки приблизно бронежилетів, касок? І які, власне, були закуплені екотехніка? Знаєте, техніки ми не закупили. Так, закупили техніку, це було автотранспорт, автомобіль, який ми відвезли для наших бійців в місті Щастя. То щодо техніки, де мова, так? Завдяки одному жертводавцю, який не хотів називатися, тому я не буду його називати. Ось. Але були закуплені тисячі комплектів форми. Це було так само закуплені кілька сотень бронежилетів і шоломів. Ось. То так, напевно, з того, що таке найбільш коштовне, що є. Так само це є такі речі, ви знаєте, це спальні мішки, це є різного роду продукція, яка є необхідна. Навіть обігрівач ми купували, чи генератори для наших бійців. Це може бути якісь елементи зв'язку. Тобто список закупної продукції на потреби Збройних сил є, напевно, займе дві сторінки четвертого формату. Скажіть, як ви визначаєте, кому направляти цю допомогу? Чи є до вас якісь звернення, ви відповідно на них реагуєте? Так, є до нас звернення, раз. А по-друге, в силу того, що ми працюємо військовими не в перший рік, тобто ми маємо особисті зв'язки з тими людьми, маємо між ними до них і довіру, відповідно, так само, як вони до нас. І тоді, як вони до нас звертаються, ми стараємося реагувати, ми знаємо, що ті речі йдуть туди, куди нам повинні йти, і там вони є потрібні. Ось. Чи є люди, які особисто приходять до храму і кажуть, ось мій син, чи там мій брат, мій чоловік іде в зону АТО, поможіть, будь ласка, чи так, можна? Так, я кажу, це було, власне, дуже так актуально в час цих перших кіл мобілізації, першої, другої, третьої. Тоді це було просто мало такий масовий характер і дуже хаотичний. Ось, то ми так давали просто людям, дійсно, ми це давали в руки і без якоїсь звітності, ясно, що то не можна звітність якусь говорити. Але, правда, таки варто, напевно, згадати про те, що часто зловживали ті, хто брав ці форму особливо, то навіть самі бійці розказували, що вони бачили потім на одному з львівських ринків, коли продавали ту форму вже за такою ринковою ціною, знаєте. То така прикрість була, на жаль, але це, воно, на щастя, не набрало такого масового характеру, тому ми на це не дуже зважали, далі цю допомогу надавали, тому що вона була потрібною. Ось. Те, що ми закуповуємо, це, напевно, ми принципово не закуповуємо зброї.
Але все, що потребують люди мистера, навіть комп'ютери, чи якісь біноклі, чи ще щось таке, то є. Стараємося, кажу, всі потреби, нагальні потреби наших військовослужбовців задовільнити. Це медикаменти так само в першу чергу є важливими, особливо коли є загострення на фронті. Отже, хто є цими меценатами, тими людьми, які допомагають фронту, приносять якісь кошти в храм? Це звичайні люди, це якісь багаті люди, підприємці? Знаєте, я думаю, тут не варто говорити, що це багаті люди чи підприємці. Люди дійсно жертвують кошти. Знаєте, ми часто у нас є таке хибне враження, що ми дійсно людей зустрічаємо, не кажуть, знаєте, по одягу, так? А людина може бути одягна дуже скромно, просто, а принести стільки таку пожертву скласти, що навіть якийсь такий, на перший погляд, великий меценат навіть собі не може того уявити. Знаєте, тому що для нього це є лише невелика частина. Для цієї людини це є великі кошти. Якщо вона навіть це є та притча про вдовину лепту, та, яку Христос нам розповідає. Ось тому різні люди несуть. І це є діаспора, до того дуже долучається. І наша європейська діаспора, і діаспора за океаном. Тихим і атлантичним, знаєте, люди всіляко долучаються завдяки соціальним мережам, інтернету, то вони виходять в наш храм, наші контакти, і пізніше вони якось стараються до того долучитися і дуже активно до того долучаються. Їм свідомі того, що є такі люди, які це роблять неодноразово, що просто ми дали допомогу і все. Люди роблять це систематично, надають цю допомогу і. І за це, напевно, честь і хвала. Напевно, точно. Отже, знаємо, що ваш храм анонсував Дні духовного відновлення у монастирях так. Західної України. Розкажіть нам більше, хто зможе взяти участь? Для того є запрошені всі. Всі військовослужбовці, які пройшли війну на Сході. До того є запрошені, і ласкаво, користуючись нагодою, хотів би ще раз проанонсувати цю подію. Яка відбудеться 16-18 числа, вже буквально за тиждень часу, у монастирі сестер Василіанок у селі Береги Пустомитівського району. Це дійсно таке місце Богом вибране, спокій, тишина. Це те, що вони потребують, наші військовослужбовці зараз. Ось, тому всі ласкаво є запрошені, будь ласка, звертайтеся до нашого храму і там сюди отримайте необхідну інформацію по цьому питанню. Отже, часто львів'ян звинувачують в тому, що вони не думають про війну і живуть зовсім своїм життям, так? Тобто не відмовляються від якихось гучних гулянок, святкування ювілеїв і тому подібне. Скажіть, як варто, от що церква каже, як потрібно себе поводити в час війни, так? Коли нехай буде навіть війна далеко від нас. Та вона недалеко, бо тут буквально кілька метрів звідси є госпіталь, де лежать наші хлопці. Це має близько та війна. Знаєте, ми щотижня ховаємо наших героїв. Це так, то тут сам цей факт показує, що війна є в нашому домі. Тому що, на жаль, все ближче і ближче ми чуємо про ті сім'ї, які втратили своїх синів і батьків. Тому війна є близько. Кожен повинен виходити з тої солідарності, яку повинен відчувати перед тими людьми, які гинуть перед тим мирним населенням. Перед тим мирним населенням, яке перебуває під постійними обстрілами, і так само перед нашими військовослужбовцями. Як тут поводиться, мені важко сказати, там, але кожен повинен мати в думці оце відчуття солідарності. І тоді вже від того виходити, як мені слід поводитися, чи мені варто собі дозволяти гучну гулянку, чи можливо ні, що я знаю, що комусь зараз є важко, знаєте, комусь зараз є нелегко, і хтось зараз є небезпеці смерті. Колись такі, ну, навіть зараз є на фоні Нового року, який ми пережили вже давніше, то була така тенденція, що так звані ті такі звичні з нас корпоративи новорічні, люди просто відмовлялися, ті кошти, які вони планували витратити на ці забави, вони їх спрямовували на допомогу військовослужбовцям. Тому тут важко якусь таку модель поведінки змалювати конкретно. Але просто ми повинні бути свідомі, що війна є. І не тільки там в межах Дебальцево, в межах там Епіскіїв чи Щастя, там, де собі стріляють. Ні, що війна і тут, тому що тут наші хлопці звідси їдуть і тут гинуть. Львівщина, до речі, є серед лідерів областей України, яка втратила по кількості втрат. Тому ми повинні бути того дуже свідомі і, кажу, це треба бути солідарним з тими людьми і відповідно від того виходити і моделювати свою поведінку. Молитися за цих людей, це найпростіше, що можемо робити.
Отже, про переселенців хочу вас спитати. Знаємо, що на Львівщині дуже велика кількість тих людей, які покинули свої домівки, втекли від війни. Чи, власне, вони приходять до храму і чи вони звертаються до священників? Так, це, напевно, є, напевно, цей найменший відсоток з того роду допомоги, який ми надаємо. Але так само приходять і переселенці з різними проханнями, чи це, якщо це є багатодітні сім'ї, щоб якось чи харчами, чи одягом для дітей. Не приходять люди, які шукають і помешкання, в тому ми так само якось стараємося допомогти. Ну, у нас така дійсно є таке наше кредо, щоб кожен, хто до нас приходить, він не пішов з церкви без якоїсь допомоги, чи порадою, чи безпосередньо вирішення тої чи іншої проблеми. І люди звертаються до нас з такими питаннями, ми стараємося їм в цьому допомогти. Ну, напевно, що завдяки такій якійсь діяльності наших вже соціальних служб, вони якось більше на себе беруть цей удар, і вони допомагають людям, тому нема такої потреби людям звертатися до храму, але коли є, коли звертаються, то, відповідно, вони так само отримують цю допомогу. І коротко ще, будь ласка, розкажіть нам, що зараз найнеобхідніше для тих військовослужбовців, що люди можуть приносити до храму? Це кошти, чи це, можливо, ви також якісь речі збираєте? Чим можуть люди? Знаєте, я вам скажу так, що запитатися, що їм треба, вони не знають, що їм треба, військовослужбовці. Бо ми питалися, кажуть, хлопці, що вам треба? Вони такі були здивовані тим запитанням. Але їм треба нічого і все їм треба. Тому що їм, я так важко сказати, що їм найперше треба. Що можна приносити в храм, скажіть? Ну, в храмі люди можуть приносити військову форму, скажімо так, яка є в доброму стані. Тому що вже такий час, що нам вже треба трошки, якби, ну, відсортовувати добру форму, знаєте. Чи люди можуть приносити військове взуття. Люди можуть приносити добрий, теплий одяг, який можна дійсно використати в бойових діях. Тому що так само там є певні якісь такі нюанси. Ну, так само в нашому храмі є скринька для пожертв, яка, дякувати Богу, нашим прихожанам нам наповнюється. Завдяки їй ми закуповуємо всі необхідні речі. Я вам дякую. Це був Андрій Хомишин, військовий капелан Центру військового капеланства у Львові. А я вам нагадую, що ми говорили про допомогу військовослужбовцям. Залишайтеся з нами у другій частині нашої програми. Ми поговоримо з тією людиною, яка, власне, лікує рани фізичні.